Ну, ми на 14 лютого плануємо цю акцію. Вона буде проводитися в нас в старому місті. Готуємо місце і вже є шлюбні пари, які зареєструвалися, і проводимо репетиції, думаємо, як його зробити краще. Приймаємо поки на сьогоднішній день любі пропозиції, може в когось якась ідея є. Але сам план вже у нас, сценарій розроблений по цьому питанню. А скільки пар виявили бажання на сьогоднішній день? Скільки пар? Так. На увазі. Да-да-да. Дві пари вже є. Дві пари є. Але в нас зараз оголошення проходить, то люди цікавляться цим питанням. Угу. І дивіться, ці пари, вони кам'янчани, чи вони з якихось інших населених? Ні, кам'янчани. Кам'янчани, але ми приймаємо всіх бажаючих. Угу. Там, наскільки я розумію, до повітроплавців теж зверталися, що вони хотіли б робити шлюб на повітряній кулі, то в них тут перемовини